Все там у мене. Там уголь. От. А дрова там у мене. То, ну, їх пілять треба. Віра Вертунова, жителька прифронтового Приморського, показує свої запаси вугілля та дров на опалювальний сезон. Жінка вже придбала собі 2 тонни твердого палива. Розповідає, закупила матеріали власним коштом. Потрошку отак із пенсії, от угля, отак та купляю. Ось сільярда, вони щось там брали документи на отоплення, щось там, щось, якісь повинні коштити, що вичитати. Ну, я як, дадуть, не дадуть, це таке. На ці 2 тонни Віра накопичувала гроші з пенсії протягом кількох місяців і врешті витратила 10 тисяч гривень. Її односельчанка Тетяна Яворська також вимушена була готуватись до зими власними силами. У меня вообще ребенок инвалид первой группы. И летом я старалась за его пенсию скласти кошти и купляла себе брикети. У меня есть сейчас в данный момент чем отопить сезон. Тетяна розповідає, від сільради дізналась про можливість отримати допомогу на опалювальний сезон і подала документи. Торік надавали дрова та брикети, а цього року компенсують грошима. Їх Тетяна чекає й досі. В цьому году вообще нічого. От заключили ми якийсь договор, от поздавали документи. Уже 2 месяца ждем, никто ничего не обзванивает, никто ничего не дает, не перечисляет, ничего не приводит. Начальниця Степногірської селищної військової адміністрації, до складу якої входить село Приморське, Ірина Кондратюк, пояснює, грошова компенсація надається згідно постанови Кабміну від міжнародних організацій. Кожне домогосподарство отримає 21 тисячу гривень, але коли саме їх виплатять, досі невідомо. От ми зібрали 1100 заяв. Заяви поприймали, попересилали в міністерство і кругом в облдержадміністрацію, але не слуху, не духу. Люди мають право отримати допомогу тільки в одному місці з фондів. От вони понаписували заяви і здамо. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.